Будем робити. Пройшов. Синього кольору. Кольор ствол, рушниці. Закінчено з тим всім. Також можу ще зазначити, що на даній рукояці є. Чи любить той самий мандраж, чи не любить? Приїхав в цих ходив гуляти. Далі побачив чоловіка і вбив. Мотива не було, вибирав чоловіків старших. На лінію 102 надійшло повідомлення про те, що в місті Стрий на вулиці Виговського виявлено тіло чоловіка з вогнепальним пораненням. На місце події негайно прибули працівники поліції. Особовий склад територіального підрозділу піднято по тривозі. Введено спеціальну поліцейську операцію. Опрацьовуючи ймовірні шляхи відходу злочинця від місця події, працівниками поліції помічено особу, зовні схожа за ознаками, яка могла бути причетна до вчинення вбивства. Дана особа сіла в громадський транспорт та розпочала рух в напрямку виїзду міста Стрий. Працівниками поліції з метою недопущення застосування подальшому вогнепальної зброї особою злочинцем було прийнято міри та проведені заходи щодо зупинки транспортного засобу та затримання останнього. При огляді особистих речей у даної особи виявлено обріз вогнепальної рушниці. Окрім того, поліцейські встановили, що дана особа причетна до вчинення вбивства, яке мало місце 5 липня в місті Стрий. Дана особа затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу та їй повідомлено про підозру за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Йому загрожує позбавлення волі на термін від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. На даний час в рамках кримінального провадження призначено комплекс всіх необхідних експертиз. Встановлюються мотиви вчинення злочину.